Доброго дня. Сьогодні ми подивимось вантажний автомобіль ЗІЛ-130В1 тягач від автоісторії. Я його тільки сьогодні забрав, з пошти прийшов мені. Зараз ми його розпакуємо і подивимось. Я також його вперше розпаковую. Мені прийшов із магазину радіатор. Досить гарний магазин. Так що давайте розпакуємо. Поки буду розпаковувати, короткий такий вступ. ЗІЛ-130 – це радянський вантажний автомобіль, вироблявся заводом імені Лихачова. Розробка цього ЗІЛа почалася з 53-го року, ще завод був імені Сталіна називався. Перші дослідні зразки були створені в 57-му році. А в вересні 62-го року вже розпочали серійне виробництво. З 64-го вже почалось масове виробництво. Він же пішов масово в серію. Випускався до 94-го року. ЗІЛа 130-го було випущено за всі роки 3 380 000. У нас модифікація ЗІЛ-130В1 тягач. Воно так запхано, що не можемо витягнути. Ось так. Давайте подивимося, як вона. Ось такий ще блістер. Отак він запакований. В такому блістері. Так, давайте подивимося. Тут нічого не відчиняється, ні двері, ні капот. Ось така гарна моделька. Досить якісно зроблено. Пофарбована кабіна. Гарна кабіна металева. Все решта пластмасова. І решітка радіатора пластмасова тут спереду. Так, фари і підфарники окремі детальки, повороти на крилах також окремі детальки, дзеркала бокового огляду і щітки лобового скла. Так, ручки на дверях також окремі детальки, бачите, як гарно зроблено. Так, бампер окрема деталька і на бампері гаки для буксирування також окремо зроблені. Решітка радіатора окрема деталька. Так, гарна гума на колесах з написами, марка гуми, все тут є. Колісні диски досить гарно зроблені. Так, це сідло, воно рухається. Я пізніше планую докупити до нього напівпричіп, це цистерна, цемент. Як куплю, то також зроблю відео, вам покажу. Так, ззаду стопи в нього окремі детальки на кабіні вгорі розміщені і табличка під номерний знак. Два баки за кабіною внизу. Так, давайте знизу подивимося. Ну, гарно видно задній міст, повітряні камери гальмівні дві, глушник окрема деталька, він чорний, не пофарбований, передній міст, передня балка, і картер двигуна. Ось тут пише латинськими літерами ЗІЛ-130В1, масштаб 1:43, Marcum Toys Ltd, made in China, China. Ну, досить гарно зроблено. Хочу вам показати для порівняння, в мене є
така моделька радянського виробництва, 132.1 ЗІЛ. Бачите, яка різниця старих радянських моделей і теперішніх нових. Звичайно, теперішні більш якісні і деталізовані, краще. Хоча в радянської відчинявся капот, там імітація двигуна є. Теперішні набагато краще і якісніші. І колеса, які бачите. І тут краще в теперішніх. Так, баки. Сідло, яке тут. Бачите, знизу давайте глянемо. Радянська так досить шкарабно зроблена, більш як іграшкова подібна. Ну, вони і були фактично як іграшки йшли. Ці вже як гарно зроблена китайська. Ось такі модельки гарні. Давайте подивимось ближче. Дякую за увагу. До нових зустрічей.